В ефірі телеканалу «Рудана» в заключну цьому році випуск програми «Місто спорт». З вами Всеволод Прокоф'єв. Мої вітання. Тетяна Савенко та Сергій Звєрєв – гордість Криворізької федерації самбо, дзюдо і сумо. Увійшли цьогоріч до десятки кращих спортсменів міста. Борці міжнародного рівня пройшли довгий шлях від дитячого ентузіазму до дорослої спортивної досконалості. Про справжній бійцівський характер – далі. Гордість кожного наставника – його учні. До списку кращих спортсменів Кривого Рогу цьогоріч увійшли одразу двоє вихованців Анатолія Кантора – самбістка Тетяна Савенко та дзюдоїст Сергій Звєрєв. Тетяна в 9-річному віці разом з 5 іншими молодими спортсменами на тренування Анатолію Кантору передав її перший тренер Юрій Козачук. Я побачив в ній задаток бійця. Дійсно, дівчинка намного цікавіше, намного краще хлопців. Шустріє, активніше. Перше, взявши участь у чемпіонаті України, дівчина одразу стала чемпіонкою. Вона з весом 66-67 кг боролася в тяжкій весовій категорії. І коли виходила на чемпіонатах України з дівчинками, які два рази її були тяжелі, мені було страшно, що от, ну, як, щоб не зламали її. Але хорошо відпрацьований бросок спина з колен. Это было, конечно, очень красивое зрелище, когда у ее соперницы вес 120-130, и она котится через всю спину. Талановита дівчина з суворим характером в період юніорства до десятка разів сягала чемпіонства Європи та світу. Серед дорослих стала чемпіоном світу 2011-му. Тоді ж отримала звання заслуженого майстра спорту. Зараз Тетяні 29. Вона вийшла заміж, поїхала з міста та все одно бере участь у зборах, тренується і виступає. В цьому році вона стала бронзовим призером чемпіонату світу в Софії, Болгарії. Радує і будемо сподіватися, що буде радувати нас і наш міст. Сергій Звєрєв прийшов до федерації в 6-річному віці. Одразу дав зрозуміти, він працьовитий і надзвичайно талановитий. В юному віці взяв високу планку і тримає її досі. Папа їздив з ним на чемпіонат України по дзюдо по його возрасту. Я був удивлений. В телефонному режимі було сказано, виграв одну зустріч, виграв другу, війшов полуфінал, фінал. І коли папа позвонив, сказав, що він чемпіон, я зрозумів, що так, це талант. Лише торік, в останній рік юніорства по самбо, Сергій став і чемпіоном Європи, і чемпіоном світу. Він увійшов до основного складу збірної команди України з самбо. В столиці він узяв срібло на чемпіонаті світу із дзюдо серед кадетів, а цьогоріч взяв бронзу на чемпіонаті світу із дзюдо. Учитывая то, що він недавно буквально перейшов з юніорів, він вже бореться по-взрослому. А що таке тяжела весова категорія? Да, він талантливий, він способний. І я скажу, я думаю, будемо сподіватися і на Олімпійські ігри. Виховання спортсменів світового рівня починається з маличку. Анатолій Кантор майже 40 років віддав тренерській роботі. Зараз він разом зі своїми вихованцями Маратом Дулаєвим та Костянтином Халаном виховує понад сотню борців. Силами тренерського складу, відданого і спорту, і педагогіці, діти виростають і стають чемпіонами. І кожне досягнення борця стає досягненням його тренера. Чемпіонат світу, який проходив в Румунії, ну, виконав норматив майстра спорту. Це мій перший майстер спорту, який я воспитав. Ну, ми вместе делаем свою работу, общее дело. Мария Семенова, Вадим Діденко, програма «Місто спорт». Спортивний клуб «Барс» підбив підсумки виступу своїх спортсменів за рік. Результати вагомі – понад 100 медалей завойовані у міських змаганнях, 30 в обласних та понад півсотні на всеукраїнських турнірах. Кращим спортсменам клубу підкорили з п'єдесталу Кубків світу та Європи. У спортсменів «Барсу» в 2016-му значні успіхи на національній та світовій аренах. Серед тріумфаторів – переможець Кубка Європи Санан Задеорфан та Віталій Мануйленко, бронзовий призер цього змагання. Володарі срібних та бронзових медалей Кубка світу – той же Санан Задеорфан, Андрій Фурка, Олексій Сердюк та Юрій Перетядько. Этот год был очень успешным. В прошлом году был чемпион мира, в этом году чемпион Европы. Как среди любителей, так и среди профессионалов. Мы стараемся радовать жителей нашего города новыми именами. У поточному році вихованці клубу завоювали ліцензії на всесвітні ігри. На даний момент в кікбоксі на вищій ступеньки, ніж ліцензії і, скажімо так, медаль на всемирних іграх нет. Так що я вважаю, що всемирні ігри, от ця ліцензія, це на даний момент найвисоке завоювання. Наразі у клубі у різних секціях оволодівають бойовим мистецтвом понад 400 вихованців. За рік, що минає, двоє спортсменів завоювали і підтвердили звання майстра спорту міжнародного класу, 20 стали кандидатами у майстри спорту, понад 50 отримали розряди. А на думку голови Покровської райради Володимира Коритніка, головне досягнення клубу – це оздоровлення та виховання дітей. Это начинается с маленьких, очень маленьких детей, которые сюда идут с удовольствием, чтобы постигнуть
эти азы рукопашного боя. И действительно здесь работает хорошая команда мастеров, которые им дают, самое главное, это уважение, честь, достоинство. Кульмінацією урочистого вечора з нагоди завершення спортивного року стали візит до малечі клубу Діда Мороза та Снігуреньки з подарунками і показові виступи кращих спортсменів. Валерій Кожухар, Костянтин Сологуб, програма «Місто спорт». Криворізький спортивний клуб «Форест» прийняв всеукраїнський турнір «Жиму лежачі». До вашої уваги сюжет про гладіаторів нашої епохи. Цей турнір пройшов під егідою двох найавторитетніших федерацій України – WPO та WPA. Я уже не первый раз принимаю участие и, ну, в организации именно вот ВПО-ВПА, да, по сравнению с прошлым годом, учли там некоторые моменты были внутренние по организации, мы их учли в этом году все получилось на порядок интереснее. Я думаю, что в следующем году это будет еще интереснее. Традиційно спортсмени змагалися у двох дивізіонах – в екіпіруванні та без. Серед учасників – і чоловіки, і жінки. Перші виявляли найсильнішого у двох номінаціях – максимально піднята вага та формула Гросбренера. У представниць прекрасної статі призова трійця визначалася тільки за формулою Гросбренера. На жіночому п'єдесталі перші два місця посіли наші сусідки з Дніпра. А ось бронзова нагорода дісталась вихованці спортивного клубу «Богатир» та команди «Сірманов Пауерліфтінг Тім» Ані Кашперській. Я була дуже рада прийняти участь на турнірі по жиму ВПО УПА серед таких сильних спортсменів. Улучшила свій вічний результат по жиму лежа. Пожала 105 кг при весі 70. Продовжую підготовку к чемпіонату ВПЦ на весну. Хочу передати благодарності, слова благодарності тренеру Роману Сірманову. У чоловіків абсолютним переможцем в жимі без екіпірування став одесит Денис Онуфрієнко. Він подолав 265 кілограмів. А кращий результат в екіпіруванні здобув криворіжець Євген Савченко – 370 кілограмів. Євген намагався перевершити рекорд України – 382,5 кілограми. Зараз він належить криворіжцю Олександру Гончару. Олександр Хрищенко, програма «Місто спорт». Такими були останні новини зі світу спорту. Я прощаюся з вами і бажаю спортивних і життєвих звершень. Побачимося у новому році на телеканалі «Рудана».